Значить, рік на посаді і рік боротьби з ковідом. Давайте пригадаємо те, як це все починалося, перед якими проблемами ви тоді постали, коли довелося створювати ковідний госпіталь, і ви зрозуміли, що переходите в інший режим роботи. Дійсно, рік був видатний тим, що нові виклики, нові завдання були поставлені перед колективом обласної клінічної лікарні, і ми на той час, це квітень 2020 року, чітко давали собі зрозуміти, що хто як не ми. Тому було прийнято рішення, важке рішення, перепрофілізувати один з корпусів обласної клінічної лікарні, власне, під категорію пацієнтів, хворих на коронавірус. І оскільки потенціал клініки і кадровий потенціал спеціалістів, які працюють в обласній лікарні, це 90% працівників з вищими кваліфікаційними категоріями і працівників вузьких напрямків діяльності, таких як гематологи, онкологи, хірурги, пульмонологи, алергологи. Це дозволило нам створити мультидисциплінарні команди. Так, це було важко, адже це зовсім не наш профіль. Ми ніколи в житті подумати собі не могли про те, що нам прийдеться цим займатися. Але ми взялися і, починаючи з березня місяця, активно готувалися до того, щоб приймати першого пацієнта. І 13 квітня 2020 року ми це зробили. Ми відкрили на базі нашого корпусу в селі Тарасове тимчасовий інфекційний стаціонар, в якому розмістили 4 інфекційних відділення, розмістили потужне відділення реанімації, забезпечили роботу сучасного приймального відділення, тобто розділили корпус на так потрібні брудні і чисті зони. Все це було зроблено досить ретельно, все це проведено досить професійно, що дозволило нам вберегти персонал від інфікування. Отже, була створена окрема інфраструктура, окремий заклад, в принципі, в якому є і свої аптеки, і свої лабораторії сучасна, потужна, комп'ютерна томографія, рентгенівське відділення, фіброгастроскопія і так далі. Тобто ми зробили на території інфекційного стаціонару всі необхідні структури, які закривають повний цикл лікування найважчих пацієнтів на коронавірус, які доставлялися і доставляються на даний момент зі всіх клінік інфекційних стаціонарів області. Наскільки важко було переконати персонал іти туди працювати? Тоді дуже всі боялися, і все ж таки були ті, хто не побоялися, і були ті, хто вагалися, але потім таки пішли. Дійсно, це була важка праця, це були важкі години переконання, адже працівників на той час інформації про даний коронавірус було не так багато. Ми прийняли рішення, що 60+ по віку працівників ми фактично не долучали до роботи з даною категорією хворих. А відповідно з персоналу, який дозволяв нам штатний розпис лікарні, почали формувати відділення. Так, на початках, коли не було недоплат за коронавірусну хворобу, не впевненості в тому, що ми все-таки зможемо забезпечити персонал засобами захисту адекватними, якісними. Нам треба було проаналізувати, чи вдасться нам все-таки створити оптимальні умови для їхньої праці, але поступово, збираючи поступово колектив, доносячи до них те, що ми з вами, ми працюємо, ми робимо все для того, щоб вас перш за все зробити вашу працю безпечною. Відповідно, ми це зробили і на 13 квітня ми завели в стаціонар фактично повний штат потрібних працівників. Це я вже нагадую, це 4 повноцінних інфекційних стаціонара. Це реаніматологи. В принципі, по великому рахунку, на початках люди вагалися, хвилювалися, виснажувалися, адже привикнути треба було і навчитися, і привикнути, одягатись, роздягатись. Засоби захисту в собі несуть дуже некомфортні умови праці. І тому з часом ми фактично за місяць роботи, ми багато що зрозуміли, ми поступово самі на своїх помилках вчились. І це дозволило нам надалі створити такі умови і такі
якби передумови для цього, що з штатом фактично проблем не стало. Госпіталь обслуговує в середньому 320 осіб, з них фактично 280 – це лікарський і це медичний персонал, це лікарі, медичні сестри, санітарочки. І тому вдалося за рахунок власного штату укомплектувати шляхом закриття на карантин частини відділень, які знаходяться по основному по корпусу Грушевського, вивести з того інфекційного, так би кажучи, госпіталя ряд відділень, це 6 потужних відділень на територію Грушевського, 21 в основний корпус, розмістити їх на території інших відділень і забезпечити їхню роботу в умовах ургенції. Так це не просто, так це складно, але ми чітко розставили пріоритети, адже ковід нам кидав зовсім інші виклики, і ми змушені були навіть переформатовувати і операційні зали комплектовувати в ковіді. І відповідно додати важкого обладнання для того, щоб в принципі надавати допомогу на високому рівні. Отже, це величезна кропітка праця, через яку ми пройшли. Все-таки вдалося своїми силами все це зорганізувати. Я схиляю голову перед своїми колегами, я їм дякую за те, що вони підтримали нас меседж, що вони все-таки прислухались до наших планів, до нашої розбудови, прийняли активну участь. Ми створили величезно потужну команду так званих тих спеціалістів, які на передовій і досі борються з цим страшним недугом. Ось, і відповідно, дякуючи всім цим речам, ми все-таки отримали досить непогані результати роботи. Ми отримали, перш за все, результати роботи в цифрах і на папері. Ми отримали досить непогані відгуки від людей, які там лікувалися. Адже там лікувалися дуже багато і видатних мешканців Волині, і звичайних жителів Волині. Тобто ми збирали інформацію від кожного фактично шляхом інтерв'ю, шляхом анкетування для того, щоб зрозуміти, в яких етапах і де нам треба допрацьовувати. І на даний момент вийшли вже, що тішить, на більш такий автоматичний режим і забезпечення госпіталю, а не в ручному режимі. Це по кожному напрямку треба було працювати, шукати, адже ви пам'ятаєте, що ринок засобів захисту, безпосередньо антибіотиків і інших дуже потрібних препаратів в березні-квітні 2020 року фактично лежав. І тому скільки нарікань було і в мережах, і ви мене випередили, і ви вистояли, ви таки знайшли це все? Ми шукали оптимальні речі, де була ціна-якість. Я, відповідно, пару раз впікся із-за того, що замовляли ми певні речі, і ті речі приїжджали до нас, і ми дивились на їхню якість, ми мусили повертати, ми мусили все-таки шукати ті речі, які би задовільняли, перш за все, персонал, оскільки його треба було захистити дуже і дуже правильно. І все-таки це вдалося зробити. Персонал повірив в те, що ми виконуємо свої обіцянки. Потім в травень-червень місяць Національна служба здоров'я України розпочала нас фінансувати, і медичні працівники, і всі, хто приймав участь в ліквідації цих проблем, отримали доплати. Це ще раз доказало те, що ми все-таки зробили так, як планували. Але, звісно, на початках проблеми були наступні, адже ми не могли на пустому місці без додаткового фінансування не розгорнути шпиталь, не забезпечити його діяльність. Дякуючи консолідованому обласному бюджету, який вся область, депутатський корпус консолідувався над цією проблемою, плюс меценати і фонди, які надали нам величезну допомогу, і не тільки нам, і багатьом установам медичним. Це все дало нам ривок, той перші ті кроки зробити впевнено і якісно. І вже в подальшому ми на сьогоднішній день повністю автономно проводимо всю цю свою діяльність, адже Національна служба здоров'я нас законтрактувала по даному пакету COVID, і відповідно ми отримуємо
щомісяця виплати по, в залежності від кількості пролікованих пацієнтів, від їхньої важкості, від кількості апаратів ШВЛ, від кількості команд медичних працівників. І пам'ятаєте ту першу перемогу, коли ми приїхали тоді 13 квітня з головами обласних і рад, і адміністрації, і через 20 хвилин привезли першого пацієнта, так. 82, здається, роки, з Нововолинська, і цю пацієнтку виходили, що тоді казали, що це неможливо практично. Так, власне, з 13 квітня все це розпочалося. Повірте, кожен з наших спеціалістів фактично брав на себе цю відповідальність також вперше, і також важко все це давалось, адже все це вибудовувалось і відлаштовувалось фактично по годинах, по днях. І я вже ще раз повторюсь, ми, в принципі, основні аспекти вспіли повчитися в інших установах і раніше почали працювати з ковідом, але основний отой дух і той стержень роботи колективу все-таки ми напрацьовували самі. Ось, і так, перший пацієнт, старт, робота, ще більше викликів, ще більше проблем. Але, слава Богу, все вдалося, і за 20-й рік це понад 1500 врятованих волинян, і не тільки волинян, адже до нас попадали і мешканці інших областей, і навіть жителі інших країн і республік. Ось, і на сьогоднішній день можна сказати, що колектив справляється з даною задачею. Ми, свого боку, управління лікарні робимо все для того, щоб ще покращити якість, ще підняти на певний рівень, ще на вищий рівень, в принципі, і якість надання допомоги, і оперативність, і забезпеченість всім. В принципі, тримаємо руку на пульсі. В складах інфекційного шпиталя завжди є адекватний запас як засобів захисту, так і ліків. Постійно ми в той корпус стараємося удосконалити і матеріально-технічну базу його, і безпосередньо проводити такі справи, робити такі справи, які би перш за все зробили цей корпус безпечним для пацієнта. Адже, пам'ятаєте, в ті часи ще ніхто не піднімав питання про забезпечення киснем, а ми вже почали піднімати це питання, адже ми вже тоді прорахували економічну доцільність централізованої подачі кисню, адже кисневі концентратори, перш за все, вони є коштовні, вартісні. По-друге, вони дають великі навантаження на електричні мережі, які до того не пристосовані. І що найголовне, ми зрозуміли вже потім, що вони не дають адекватної кількості кисню для пацієнтів. Адже пацієнти, кисневі концентратори, ми знаємо, що вони максимально там 10-літрові, а в нас були пацієнти, які брали до 20 літрів кисню, можливо, і зараз такі є. І тому економічно доцільно було, от ми вже зараз тоді прораховували більш так в загальному, а зараз вже прицільно ми вийшли на ті цифри. Тобто одна киснева точка з проектною документацією нам вартувала би в 15 тисяч гривень. При тому всьому концентратори кисневі від 30 тисяч і вище. І на ті часи навіть 10-літрові концентратори пропонувалися по 130 тисяч гривень. І тому забезпечити 177 ліжок кисневими концентраторами – це є дуже величезна сума. І нам все-таки вдалося поступово забезпечити 100%. На даний момент інфекційний стаціонар тимчасовий комунального підприємства Волинська обласна клінічна лікарня має 100% ліжок забезпечених централізованою подачею кисню, має безперебійну подачу кисню, має гарні економічно доцільні контракти з фірмами-поставщиками кисню, має адекватні і об'ємні, і такі, які потрібні, об'єми резервуарів для кисню, має взаємозаміняючі резервуари, адже якщо в одному резервуарі виходить якась автоматика з ладу, ми маємо два резервуара по 10 тонн. І тому це забезпечує нам безперебійність, безпеку, адже щоденно і навіть на сьогоднішній день на лікуванні
мінімум 100 хворих на кисню. Тому це дуже велика відповідальність, це дуже великі нерви, які ми мали на протязі особливо вихідних днів, коли ми рахували хвилини, коли цей кисень до нас приїде. Тепер ми все це зробили в автоматичному режимі, все це працює, і ми цим тішимося. Адже це, перш за все, ну, як я вже повторю, це безпека перебування пацієнтів. Також ми той корпус обладнали сучасним дизельним генератором для того, щоб у разі порушення електропостачання пацієнти, які знаходяться на штучній вентиляції легень, на апаратах, мали безперебійне надання медичної допомоги. Це також вдалося, це також зробили. Ну, я вже не буду зупинятися, ви пам'ятаєте. Забезпечення – це один з пріоритетів лікарні, тому що багато де кажуть, треба докуповувати, там, у вас є все, так? У нас є все на даний момент. Ми поступово стараємося оновлювати парк існуючого обладнання. Чому так легко нам пішло? Адже обласна клінічна лікарня і до ковіду мала непогане остаткування. І тому під час того першого старту ми частину обладнання з головного корпусу вивели, і ми навіть не чекали коштів, ми вже зробили той мінімум, який би надавав людям допомогу. І поступово почали, маючи вже фінансування від Національної служби здоров'я, маючи фінансування від обласного бюджету, маючи допомогу меценатів, спонсорів, почали заміну того обладнання, адже не одним ковідом живе Волинь. І тому інфаркти, інсульти, травми, онкологія все-таки продовжує офіс, ну, наш корпус на Грушевську надавати цю допомогу, а це немало, не багато, це близько 11 тисяч оперативних втручань не по ковіду, а в корпусі Грушевського. Це фактично близько 18 тисяч пролікованих пацієнтів. Так, це менше, ніж в минулі роки, адже ми в минулі роки лікували там по 27 тисяч пацієнтів і оперували понад 14 тисяч оперативних втручань. Це дещо менше, але це на меншій кількості ліжок, адже ми мусили ліжка переформатувати під ковідні. Це на меншій кількості персоналу. Ось, і тому ми на даний момент, цей рік, 21-й, я проводив нараду з завідувачами підсумково і закликав всіх, що ми повинні в 2021 році, незважаючи на ковід, підняти показники роботи загального стаціонару, тобто оптимізувати служби і напрямки для того, щоб вони були рентабельними і працювали. Відповідно, при тому всьому залишити інфекційний стаціонар працювати до тих пір, доти він буде потрібний людям. Ну і зараз говорять про третю хвилю коронавірусу. Наскільки ви готові? І якщо буде дуже великий наплив, чи є перспектива розширення цього стаціонару? Значить, так, дійсно, статистика і вчені нас якби схиляють до того, що третя хвиля невід'ємно буде, що вона вже от на порозі. Так, ми відчуваємо на протязі, наприклад, лютого місяця і початку березня певний ріст кількості важких пацієнтів, відповідно, вони попадають до нас, і завантаженість ліжок на даний момент, наприклад, 65%. Хоч до цього ми мали в січні місяці і в кінець грудня дещо меншу кількість завантаженість ліжок. Але 177 ліжок стаціонару готові приймати людей. В нас є ресурси, ми на території корпуса вже опрацювали. Оскільки 177 ліжок закриті вже центральним киснем, у нас вивільнилось фактично близько 30 кисневих концентраторів. Відповідно, це дозволить нам, маючи ці концентратори, використати інші площі, кабінети під цих пацієнтів. Тому ми замовили і чекаємо нові сучасні ліжка. На 23 березня ми домовились і, в принципі, опрацювали, ще додаємо 10 ліжок, тому наш стаціонар буде фактично на 197 ліжок. Це в тому варіанті, якщо не потрібно буде більше.
Якщо потрібно буде більше, пам'ятаєте, ми маємо окремий корпус в селі Тарасово, в якому знаходиться хоспіс обласний. Так, на даний момент із-за карантину кількість людей там, тобто він не працює на всю потужність. Ми прийняли рішення, якщо і брати таких людей, то розміщати їх по одному в палаті, відповідно, це ну, максимум 10-12 людей. Відповідно, при потребі ми цих людей виведемо на інші бази і зможемо додати ще 25-30 ліжок, відповідно, при тому всьому забезпечити їх також кисневими концентраторами. Але це вже буде такий, якби, максимум для нашого інфекційного шпиталю, тому що вже фізично не буде можливості надалі їх розгортати. Але це тільки одна сторона медалі, адже ліжка, кисень, так, медичні працівники. Тому, якщо, не дай Боже, потреба буде у ще більшій кількості, то ми будемо шукати любі можливості, щоб забезпечити краян наших ліжками і безпосередньо переформатувати ряд медичних працівників, лікарі, лікарський штат на роботу з цією недугою. Лікувальна логістика ковіду побудована так, що пацієнт отримує все на місці. Його не треба транспортувати в інший корпус. Є комп'ютер, є ОЗД-апарати, є ехокардіографія. Але питання реабілітації залишається актуальним. Пацієнт виписується, він потребує допомоги, дехто кисню, дехто догляду. І оце питання залишається, тому що ковід не проходить так швидко і так безслідно. Як оце питання надалі? Дійсно, те, що в нашому корпусі створені такі умови, як говориться, повний цикл надання медичної послуги і обстеження цим пацієнтів, це свого боку знімає навантажене колосальне і так на невідкладну допомогу, на команди тих працівників, які займаються доставкою, перевезенням, фельдшерські бригади, так. Ми знаємо, що колосальне навантаження на невідкладну медичну допомогу було на початку коронавірусу, і тому отакі от, в принципі, рішення замкнутого циклу все на місці значно покращує, знімає це навантаження. Що хочу сказати, ми маємо всі можливості і для реабілітації. Тільки тут питання в тому, як розставити правильно пріоритети. Перший поверх корпусу в Тарасово – це сучасний реабілітаційний центр, який невдовзі перед ковідом був відкритий і функціонував. Це і спортивні зали, це і фізіотерапевтичне устаткування, це і басейни, і бігові доріжки, і все. Частину з цього реабілітаційного комплексу, невеличку частину, яка знаходиться в так званій чистій зоні, ми використали під складські приміщення, тобто організували на території аптеку величезну, так? Організували місця відпочинку персоналу, адже персонал, працюючи в таких шкідливих умовах, повинен мати певні умови і для відпочинку, для якоїсь перезарядки. Тому приміщення є. І якщо би розставити пріоритети, що в обласну клінічну лікарню на протязі тривалого часу буде поступати менша кількість пацієнтів, ми можемо спокійно взяти одне з відділень, тобто інфекційне відділення другого поверху, це десь 35 ліжок, так? Перший поверх – реабілітаційне відділення, і чітко їх відвести під постковідовську реабілітацію, тобто реабілітацію хворих з дихальною недостатністю, серцевою недостатністю. Адже штат реабілітологів також є, обладнання є. Немає на даний момент можливості ризикувати. У випадку ліжок треба буде більше, тоді реабілітаційних хворих прийдеться звідти виводити. Розглядалось питання того самого хоспісу, відведення того ліжок хоспісу, адже вони поки не числяться ліжками під ковід, під реабілітацію. І це також ще з одним з варіантів. Але ми отримуємо його якби в арсеналі своєму, в думках своїх, в своїх розробках. І в будь-який час готові втілити, хоч в реабілітацію, хоч в інфекційний стаціонар. Але все це можна буде зробити після того, як стабілізується так звана оця от на сьогоднішній день вся справа по ковіду, і ми побачимо якесь плато чи падіння рівня захворюваності населення в області. Ну і дуже коротко, ковід колись закінчиться, що буде в Боголюбах?
Ковід колись закінчиться, і я в це вірю, і я цього чекаю. Що буде в тому корпусі? Перш за все, ми розпочали величезну роботу по його вдосконаленню, ми її зробили. Тепер, після виходу звідти пацієнтів з коронавірусом, нашим першим завданням треба буде знайти кошти для того, щоб швиденько в тих приміщеннях ремонтні роботи провести, замінити підлогу. Є там над чим працювати, створити, адже умови перебування там на порядок вищі, ніж тут, адже палати двохмісні з санвузлами. Подумати, як зробити душкабіни в кожній палаті, переформатувати цей корпус, можливо, зробити його не на 177 ліжок, а на 140, але зробити ці місця комфортними. І маючи безпосередньо кисневі точки над кожним ліжком, безпосередньо це вже нам дає зразу бачення, які структурні підрозділи мають пріоритети. Пульмонологія, це алергологія, це торакальна хірургія. Тобто це ті пацієнти, які можуть використовувати кисень щохвилини. І безпосередньо, маючи там велику реабілітацію, це потужне реабілітаційне відділення. Ну і, скоріше всього, там проктологічне відділення, адже вже тепер ми маємо новий рентген, там комп'ютер, ендоскопію, сучасну лабораторію. Скоріше всього, і дві операційних зали, ми зможемо туди повернути або проктологію, або когось з хірургічних стаціонарів.